Харківський національний університет імені Василя Каразіна цьогоріч відзначив свій вже 215-й ювілей з дня заснування. Це один із найвідоміших і найрейтинговіших вишів України, де готують висококваліфікованих спеціалістів у різних галузях. Саме з моменту його створення розпочав свою роботу і фізичний факультет, на якому працювали відомі в усьому світі вчені, такі як Ландау, Лівшиц, Барабашов. Сьогодні його очолює наш земляк Руслан Володимирович Вовк, видатний вчений і фахівець у галузі природничих наук, а саме фізики низьких температур. Після закінчення золотою медаллю з Мійської другої школи майбутній науковець вступив до тоді ще Харківського державного університету, звідки розпочалася його наукова кар'єра і де він працює вже понад 30 років. У мене, власне, була дві альтернативи – або хімія, або фізика. У школі по хімії, мабуть, успіхи були більш значні, оскільки я був призером багатьох олімпіад різного рівня, в тому числі обласних олімпіад, неодноразово. Але батько сказав, що все-таки наука наук – це фізика, і я дослухався до його поради. Ну і час все розставив по своїм місцям, і з'ясувалося, що таки він був правий. Довелося мені попасти на кафедру фізики низьких температур, де я виконував свою дипломну роботу. І мене запросив тодішній завідувач лабораторії Дионісій Дионісійович Бала, був такий у нас доцент. Розглядів мені майбутнього дослідника і запропонував залишитися після закінчення університету, працювати на кафедрі. От. Ну і, власне, деякий час ми безпосередньо з ним працювали, а потім уже завідувач кафедри, тодішній Михайло Олександрович Абаленський, запросив мене до себе в наукову групу. І там уже під його керівництвом я спочатку захистив кандидатську дисертацію, потім після того, як декілька років працював у Великій Британії у групі Королівська академіка Едріана Вайта. І після повернення він мені запропонував вже поступити в докторантуру, і тоді вже я захистив докторську дисертацію. Про кожну з 9 кафедр факультету можна знімати окремий сюжет. Тут зберігається безліч раритетних приборів, яким вже понад 100, а то й 200 років. Зараз вам покажу прилад, який пов'язаний в якійсь мірі з Мівщиною. Там були дачі професорів університету, і серед них був професор, дуже відома людина Ружанський, це учень Попова. І от коли він почав працювати в університеті, то у 1911 році була розроблена Вільсоном камера Вільсона для дослідження процесів іонізації. І в нас в майстерні університету зробили за свою оригінальну конструкцію теж такий прилад. І от професор Ружанський, який в якійсь мірі тепер можна так вважати ваш земляк, бо в нього була дача, він громадянську війну там всю прожив, і сім'я була. Це все описано, є мемуарна книга його, членів його сім'ї. Так ось цей прилад. Будь ласка, от він тут виглядає. Але, звичайно, усі ці прилади вже мають більш історичну цінність і радше виступають за музейні експонати, хоча більшість з них ще у робочому стані. Для отримання точних результатів у своїх дослідженнях сьогодні науковці використовують більш сучасну техніку. Це сучасний раствовий електронний мікроскоп з вольфрамовим катодом, що дозволяє отримати зображення у вторинних зворотно-розсійних електронах та будувати елементні карти. Це досить доступна модель, проте вона повністю сучасна і дозволяє виконувати дослідження у широкому спектрі, починаючи від геологічних зразків. Ми бачимо 3D зображення, анагліфне зображення мікроорганізму, який мешкав приблизно 100 мільйонів років тому. Досліджуючи ці зразки, люди можуть встановити умови геологічні, які були приблизно 100 мільйонів років тому, встановити, яка була концентрація кисню у середовищі, де мешкала ця тваринка,
який був атмосферний тиск, рівень сонячного випромінювання і спрогнозувати, де шукати нам корисні копалини. Ми можемо досліджувати ці зразки, бетони, з яких складаються наші будівлі, та нанозразки, які є головним об'єктом наших досліджень. Мікроскоп дозволяє отримати зображення приблизно збільшені від 5 до 1 мільйона разів. Із гордістю говорить декан про досягнення своїх колег. Наприклад, Євген Бадіян має 17 запатентованих винаходів. Про один із останніх найближчим часом, можливо, почує вся Україна. Євген Єфімович зі своїми співробітниками розробив унікальну методику відновлення древніх текстів. От у нас тут шикарная библиотека, одна из лучших в Украине, где там более десятка миллионов единиц хранения. И есть уникальные манускрипты, пергаменты, папирусы, есть старинные книги. Вот. И некоторые из них, не секрет, что ну, в таком состоянии, которое трудно читаемо. Вот. Вот, используя свои методики физические, Евгений Ефимович предложил способ, как от эти манускрипты можно прочитать и восстановить от эти тексты. Сейчас по этому поводу готовится научная статья. Вот, и если дальше все пойдет благополучно, мы попробуем подать на грант ЮНЕСКО. На секундочку. Если все это получится, я думаю, что это прозвучит не только в Украине, а на мировом уровне. Принцип основно заложенный нашей идеей заключается в следующем. Цвет не исчезает. Был черный, стал серым. А оттенков серого 255. И если этот оттенок имеет, становится, имеет номер 40, 50, 70, вы его глазом не увидите. Даже 100 глазом не увидите. Он станет незаметным. Но он на бумаге, он остался. Мы разводим методику, которая позволяет нам проанализировать то, что есть на этой бумаге. Этот серенький цвет сделать черненьким. Займаються на факультеті іншими розробками, які здатні зробити прорив у сучасній науці. Ми почали займатися композитними наноструктурованими матеріалами. Випустили цілу низку таких спалук, от, які по своїм властивостям вони досить дешеві, але можуть замінити такі матеріали унікальні, як, скажімо, мідь в електронних приладах, потім алмаз. От по твердості своїй, по термостійкості, по пластичності можуть використовуватися як інструменти, замінювачі кісток і імплантантів в стоматологічній промисловості. І хоча останнім часом фізичний факультет поступається у популярності, наприклад, економічним чи юридичним профілям, без фундаментальних наук, говорить декан, держава не зможе функціонувати як повноцінний організм. І допоки цього не зрозуміють на державному рівні, підготовлені університетом спеціалісти і світлі уми виїжджатимуть в інші країни. Минулого року от тільки на нашому факультеті було 4 публікації в Nature. Nature – це одне з видавництв вищого рангу в світі. От китайці, я був з делегацією нашого університету в Ханчжоу в жовтні минулого року, вони своїм фізикам дають премію за публікацію в неї ще до мільйона юанів. Це порядка 140 тисяч доларів. От. І на Заході це все дуже високо ціниться, і у всьому світі дуже високо ціниться. Ми, незважаючи на те, що у нас немає такого передового обладнання і немає можливості, але у нас є голови, є руки, є природна винахідливість, організованість, і ми показуємо результати найвищого рівня. На жаль, ви праві, що от багато, зокрема, вже багато із моїх учнів поїхало працювати на Захід. На жаль, деякі з них, деякі не переривають зв'язків
з Україною, залишається громадянами, а дехто вже і отримав зарубіжний паспорт і піднімає їхню науку. Але це природній процес, тут ми нічого не можемо поробити. Наша задача – створити такі умови, щоб люди хотіли залишатися у нас. І таких багато, до речі, таких багато молодих хлопців і дівчат, які кажуть, я не хочу їхати кудись там за кордон, я хочу знаходитися тут, де я народився, де народився, там і пригодився. Серед студентів факультету чимало зміївчан. І, як відзначає декан, вчаться земляки сумлінно. Блату, звичайно, ні для кого немає, але мені приємно, що досить багато моїх земляків навчається на факультеті. І навіть з гордістю можу сказати, що мій приклад багатьох на це стимулював. Тому що, звичайно, Зміїв міста не дуже велике. Всі один одного знають, ну не всі, ну більшою частиною. От всі спілкуються, люди дивляться, хто чого досяг в цьому житті. Звертаються за порадою. Я можу розкрити можливості, можу показати в деталях, що людину чекає, як це буде відбуватися. Тобто, якщо людина прийде до нас навчатися, хто його буде навчати, чому його буде навчати, що вийде в перспективі із цього студента і куди він зможе працевлаштуватися. Ну, люди приходять, і дуже гарні студенти є. Руслан Володимирович пройшов шлях від інженера до заслуженого професора Національного університету. Йому належить ряд наукових відкриттів і сотні опублікованих робіт у рейтингових всесвітньо відомих виданнях. Він співпрацює з науковцями світових вишів і користується великою повагою у колег. По поводу нашего декана могу сказать, что это очень выдающийся ученый современности, имеет очень большой опыт практической работы. Как организатор хочу сказать, что Руслан Владимирович очень рьяно отстаивает интересы физического факультета, занимается активно профориентационной работой. Благодаря ему стараниям мы имеем достаточное количество студентов. Имеем очень сильную подготовку студентов, направленную на возможности использования программ академической мобильности. И благодаря его стараниям в университете действует программа двойных дипломов с университетом Павла Язера Шафарика в городе Кошице, Словакия. И каждый год мы имеем 5-6 студентов, которые участвуют в этой программе. Уже есть несколько династий наших выпускников, которые успешно работают в странах Западной Европы, в Словакии, в Германии, в Польше. У него рейтинг номер 2 Хирша, индекс Хирша в университете. То есть это, своими словами, по рейтингу он ученый номер 2. Это прекрасный ученый, прекрасный человек. Я на этой кафедре работаю больше 30 лет. И вот многие деканы уже сменились, но вот в наше непростое время объем работы, и вот я считаю, он лучший. Он лучший. Во-первых, человек, который очень переживает за факультет, очень много делает для факультета. Ну, в рамках того, что, в общем-то, финансирование у нас очень ограниченное, но факультет очень процветает в этом плане. Мы выполнили план набора. В связи с такой ситуацией в стране, что физика осталась только в 3 городах – Харьков, Киев и Львов, мы, естественно, как бы оказались на острие. Так, если взять весь объем работы, ну, во-первых, блестящий ученый. Он работает в нескольких проектах зарубежных по очень актуальной тематике сверхпроводимости. То есть это во всем мире такая. И красивый большой человек. Побольше бы таких, и наша бы страна была впереди планеты всей. Он для нас является примером. То есть вот мы должны, сотрудники физического факультета, студенты, аспиранты, докторанты, мы в первую очередь должны у него учиться, его отношению к работе, его самоотверженному вот такому отношению к возложенным на себя обязанностям.
Вот, он берет на себя самые сложные задачи, и, что самое главное, значит, он добивается тут очень больших результатов. Очень приятно, когда приходишь к руководителю, говоришь о каких-то своих достижениях, и он радуется с тобой вместе за достижения, которые... Благодаря, собственно говоря, его поддержке, мы ему очень-очень благодарны. Я думаю, весь факультет подпишется под моими словами. И скажем большое спасибо, Руслан Владимирович, вам за то, что вы нас поддерживаете. И поддерживаете науку, поддерживаете студентов, молодых ученых и, в принципе, ученых всего нашего факультета. Нашему факультету повезло. Вы знаете, что время сейчас тяжелое, и для того, чтобы факультет держался на плаву с тем, что, к сожалению, естественно, науки сейчас не заслуживают достойного внимания, как это было раньше, то в этой ситуации нам нужен такой лидер, как Руслан Владимирович. И в этой ситуации он является образцом для всех и по трудоспособности, и потому, что как он болеет за факультет и отстаивает его. Без него, мне кажется, что вряд ли нам удалось бы достичь таких достаточно хороших, можно сказать, передовых позиций в университете. Потому что из 9 кафедр нашего факультета, как правило, 3-4 кафедры входят в первую десятку лидеров, естественно, научных кафедр по университету. Есть такой рейтинг из 60 кафедр университета. Его, конечно, потенциал научный, он настолько высок, что вызывает восхищение не только наших сотрудников, наших коллег. Ну, я, например, общаюсь с коллегами из ННЦ, КФТИ, там говорят, нет, ну как можно догнать Руслана Владимировича с таким H-фактором, понимаете? То есть его научный рейтинг очень высок. Он известен широко на международном уровне. И его именно вес как ученого настолько велик, что ну, это образец для нас, для всех, и молодого поколения, и я думаю, что многих... в університеті. За роки своєї наукової діяльності Руслан Вовк був відзначений чисельною кількістю нагород, а до 215-річчя університету указом президента України йому було вручено орден за заслуги третього ступеня. За вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти і науки, підготовку висококваліфікованих фахівців і за багаторічну сумлінну працю. Вітаємо земляка з високою відзнакою і бажаємо нових успіхів на науковому поприщі. Ще.